Жили собі кролики. Вперед музиканти. Автори казки Женев'єва Юр'є, Лоїк Жуанніго. Змиваючи все на своєму шляху, на сад обрушилася весняна злива. Кроленятка з усіх лап кинулися додому. Настрій був зіпсований. «Я так хотів пограти в м'яча!» Вигукнув розмаринчик. «І погуляти не вийдеш», пробубонів сироїшко. «А в мене лапи промокли», запхинькав кульбабка. Сумний сироїшко взяв флейту і награвав пісеньку. «Дощик ліє, моя пастушко, дощик ліє». Розмаринчик і вогник розреготалися. «Ти підказав мені ідею, сироїшко», весело вигукнула піруетта. «Якщо ми не можемо вийти на вулицю, нумо займатися музикою. В мене є ноти, я їх давно хотіла розібрати. Вирішено, я дістаю віолончель». В іншому кінці кімнати розмаринчик і вогник поставили ударну установку і узяли гітару. «А як же я?» – закричав кульбабка. Брати великодушно вручили йому ксилофон. Усі кроленятка в родині вміють грати на музичних інструментах. Лише інструменти в них різні, і музику вони грають теж різну. Піруета і сироїшко обрали старовинні наспіви. Брати – прихильники рок-музики, що було сили вдарили по струнах і барабанах. А кульбабка, приєднавшись до них, застукотів по ксилофону. «Ну і грюкіт тут здійнявся!» «Тихіше, вогнику!» – попросив сироїшко. «Не заважай, ліпше грай на своїй дудці десь в іншому місці!» – прокричав братик, ударяючи по металевих тарілках. «А ну ж бо збавте гучність обоє!» – обурилася піруетта. «Марш до себе в кімнату з цим своїм безглуздим трликанням!» – зі сміхом заявив розмаринчик. «Це вже занадто!» Розмахуючи смичком, піруета шпурнула в брата подушкою. Відповідь не забарилася. Ще трохи й усе закінчиться лапоприкладством. Бум-дзень, Г+. У відкрите вікно влетів великий мішок. А слідом за мішком на долівку гепнувся розпатлений незнайомець. Прудко звівшись на лапи, незнайомець кинувся до вікна і зачинив його. Кроленятка завмерли з подиву. Кролик, що звалився невідомо звідки, був дуже худий. Напевно, це злодій. Забувши про сварку, п'ятеро кроленят мужньо стали на захист свого дому від непроханого гостя. А цієї миті з вулиці долинули уривчасті голоси, лопотіння крил і гнівні вигуки. «Без паніки, кроленятка», – мовив незнайомець гарним мелодійним голосом. Притиснувши лапу до серця і вклонившись, як у театрі, він назвався. «Альдо Тридзовник, музикант, за яким женуться негідні свійські птиці». За вікном і справді з'явилися два розсерджених гусаки. «Чого вони за вами женуться?» запитав вогник. Йому вже теж довелося посваритися з цими сердитими птицями. «Я сказав, що вони співають фальшиво, і їм це не сподобалося. І ось маєш, два тлусти гусаки чатують біля вікна, а ціла зграя гусей очікує мене біля дверей. Мені звідти не вибратися». «Мій татко прожене всіх гусаків», гордо заявив кульбабка. «А поки тато не прийшов, залишайся з нами», – запропонував розмаринчик. Полегшено зітхнувши й усміхнувшись, музикант обвів поглядом кімнату. «Ви готуєтеся до концерту?» – запитав він. Кроленятка знітилися. Альдо Тридзвоник вмить усе зрозумів. «Так, ви сваритеся, тому що не вмієте грати в оркестрі? То я вас навчу. Спочатку виберемо музику. Торжество кроликів підійде? Чудово,
до роботи. Отримавши ноти, маленькі музиканти заходилися розбирати свої партії. Альдо був дуже терплячий. Він поправив одного, підбадьорював іншого, і мелодія звучала дедалі виразніше. А тепер усі разом. Вогник спокійніше, флейта гучніше. Тепер твоя черга, кульбабко. Дзинь-дзинь, тарара. За вікном гусаки, проникнувши з подиву, захитали головами в такт музиці. Біля входу до оселі вартував стрій пильний гусей. «Ми стоїмо на чатах. Стояти, хто йде. Не сміє зневажати ніхто нас і ніде». Але скільки ж можна стояти перед зачиненими дверима, особливо коли з будинку лине весела музика? «Даю завдання – зібрати інформацію. Всім до вікна», – наказав головний гусак. «Правильно, кругом наліво, кроком руш». Кроленята швидко досягли успіху. «Повторюємо, починаючи з сьомого такту», – командував Альдо. «Пам-пам, та-та-там, це я тобі, розмаринчику. Соль дієс, флейта, мелодійніше. Віолончель, чудово». «Браво, браво, кроленятка», – пролунали два захоплені голоси. «Татко, тітонька Цинія, гуси вас пропустили?» «Які гуси?» – здивовано запитала тітонька Цинія. «І справді, ось же вони, в саду, тепер я їх бачу. А я бачу чудового дириганта», – вигукнув татко Онисим, звертаючись до Альдо. «Дириганта? І не тільки, постривайте хвилинку, зараз ви всі побачите». Схопивши свій мішок, Альдо помчав на кухню, звідки невдовзі пролунало побрязкування і посвистування. «Цікаво, що він там робить?» «Дзинь-бам-бум!» – пролунав урочистий звук фанфар. «Дозвольте назватися. Альдо Тридзвоник, Кріль Оркестр». Вийшовши з кухні, виголосив музикант, укинувши поглядом вражену кролячу родину. «Який віртуоз!» Підбиваючи лапою ритм, Альдо грав то на губній гармошці, то на трубі, то на акордеоні. Кульбабка і тітонька Цинія пішли в танок, а кроленята з татусем Онисимом ритмічно у такт заплескали в долоні. Ну а біля будинку гуси на очах у здивованих сусідів влаштували танці в калюжах, завзято чи лапаючи по воді перетинчастими лапами, і всі їм аплодували. Запросивши гусей у дім, тітонька Цинія сіла за піаніно. Татусь Онисим видобув на світ саксофон. І полилася музика, марші, хороводи і польки, джазові мелодії. Зачаровані мелодійними звуками, гості, забувши про чвари, всі разом слухали виконавців. Відтак кролики вирішили, що потрібно влаштувати концерт, танцювальний вечір і музичну процесію вулицями на чолі з кролем-оркестром. «Ура, ура!» – закричали хором кроленятка. «Ми йдемо з Альдо!» Схвильований віртуоз розкланявся і, обійнявши кульбабку, оголосив. «Граємо марш – торжество кроликів! Музиканти – за мною!»